Зараз у півторарічного Романа майже загоїлась рана, отримана від падіння. 12 днів тому дитина отримала травму після того, як на неї та її батька наїхала жінка на електросамокаті. І йшли сюди гуляти в парк. Чоловік взяв Ромчика на плечі на гаргоші, бо він хотів подивитися з місточка. Ну, а це небезпечно, тому він взяв на гаргоші. Ми заходили на міст, і ззаді на великій швидкості в чоловіка в'їхала жінка на електросамокаті. Чоловік впав, дитина впала з його плечів вниз, з високої висоти, ну, з висоти виходить. І Ромчик вдарився лицем, лиця зразу пішла кров з носа, з рота, бо він побив губи, носика. Все сталося за секунди, говорить жінка. Я підняла Ромчика, побачила, що в нього все лице в крові, почала кричати, бо я дуже злякалася за нього. Жінка років 50 на вигляд, вона почала щось говорити, типу, я ж не хотіла, чи ви кричите? За словами Анни, поліцію викликав перехожий. До жінки зразу під'їхав молодий хлопець, ну, років 25 на вид, і почав її, пішли і тікати. І вони зразу на самокати сіли і по велодоріжці втекли. Я кричала, що куди ви тікаєте, стійте. Порушницю розшукали за 2 доби, розповідає начальник відділу дорожньо-транспортних пригод управління патрульної поліції області Ігор Лежнюк. Відносно водія було складено 2 адміністративних протоколи, а саме за статтею 124, це скоєння дорожньо-транспортної пригоди, та за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди за статтею 122-4. А саме за це передбачена відповідальність за статтею 124, це штраф 850 гривень або позбавлення права керування від півроку до року. А за статтею 122-4, там штраф 3400 або позбавлення права керування від року до 2. На протязі року було зафіксовано 3 дорожньо-транспортних пригоди, які на даний момент всі розшукані і складені відповідні адміністративні матеріали по них. Законодавство щодо кермувальників електросамокатами не врегульовано, каже адвокат Олег Савінський. Правила дорожнього руху чітко не передбачають особу, яка керує електросамокатом, як учасника дорожнього руху. Проте, якщо взяти за основу визначення транспортний засіб, то це механічний пристрій, який призначений для перевезення пасажирів та або вантажу. Тобто, якщо виходити з цього визначення, це є транспортний засіб, а відповідно і особа, яка ним керує для цього ж, бо він сам себе перевозить, і являється учасником дорожнього руху і повинна керуватися правилами дорожнього руху. Адвокат каже, до механічних транспортних засобів відносяться ті, які приводяться в дію електродвигунами, але їх потужність має бути більш ніж 3 кВт. Електросамокати не мають такої потужності, тому вони не відносяться до транспортних засобів, додає Олег Савінський. Наразі це питання законодавство чітко не врегульовано, але в зв'язку з цим в липні цього року був внесено на розгляд Верховної Ради законопроект, яким передбачено включити осіб, які керують електросамокатами, електрогіроскутерами і взагалі і іншими такого роду транспортними засобами до учасників дорожнього руху, щоб чітко було врегламентувати їхню поведінку на дорогах. Якщо прийде повістка до суду, обов'язково свідчитиму, говорить Анна Кобизька. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.